Ракетні удари по Вінниці, Краматорську, Слов'янську, по Бахмуту. Чи буде за це помста? Одразу кажу, буде обов'язково. Але самі по собі ці ракетні удари є помстою нам з боку московитів. Ми зараз знищуємо їхні командні пункти і склади озброєнь і боєприпасів. Гине велика кількість їхніх старших офіцерів на цих командних пунктах. Вони нам мстяться, ми вбиваємо їхніх полковників, а вони вбивають наших жінок і дітей. І вважають, що це цілком адекватна помста. Це цілком адекватна відповідь, адже вони воюють не проти українських збройних сил, вони воюють проти української нації. І вважають, що без полковників ми якось ще протягнемо, а без дітей, без наших жінок нація точно загнеться, і тому потрібно якомога більше оцих жінок і дітей вбивати. Це звична тактика протистояння цивілізованих народів нецивілізованим. Скажімо, Ізраїль намагається дістати своїх ворогів в військовому чи в терористичному русі, в арабському. Він намагається вбивати тих, хто вбиває їх. Відповідь арабських терористів на це вбивство цивільного населення в Ізраїлі. То вважається цілком нормальною і бажаною ціллю послати шахіда, щоб він підірвався на автобусній зупинці, чи в супермаркеті, чи на дискотеці. І чим більше єврейських дітей і жінок загине, тим краще. Так відповідають нецивілізовані народи цивілізованим. Так вони ведуть війну. От точно таку саму війну веде Путін. Ми не можемо, каже він, вцілити по якимсь командним пунктам українських збройних сил. Будемо вціляти по діагностичних центрах дитячих, по супермаркетах, як в Кременчузі. І все у нас буде добре, і ми будемо досягати своїх цілей, вважає цей самий Путін, і вважають всі вони. Ми зараз можемо подивитися реакцію соцмереж московицьких на загибель десятків і ще поранення десятків цивільних людей, жінок і дітей в Вінниці. І ми побачимо, що практично всі вони радіють, вони всі задоволені, їм цього хочеться. Я не уявляю, щоб ми так раділи, якщо б коли-небудь наша ракета потрапила в центр дитячої діагностики в Костромі. Навіть я би не радів. Я людина в цьому смислі дуже жорстока. Але мені було б це неприємно. Навіть якщо б це було б дуже потрібно. А вони щиро радіють цим речам. Чи можемо ми припустити, що вони мали на увазі вразити який-небудь військовий об'єкт, а просто промахнулися? Кажуть, стріляли калібром, це високоточна ракета. Можливо, була якась неправильна розвідінформація у них. Можливо, хотіли і вразити якийсь військовий об'єкт, але їм було наплювати. Перевіряти розвідінформацію, думати про те, що це, можливо, ракета не потрапить дуже влучно, що вона задіне якихось цивільних, що загинуть якісь жінки і діти, та чи не наплювати, зрештою. Так вони думали собі, так вони завжди це думають, коли ті самі арабські терористи мають на увазі, а були такі от у них спроби вбивства, наприклад, міністра оборони Ізраїля чи прем'єр-міністра Ізраїля, то по ходу вони передбачали захоплювати велику кількість цивільних заручників і вбивати їх. Основна ціль міністра оборони. Але 500 цивільних нехай собі загине по дорозі. Так вони собі розважали, ці от люди. Я зараз не збираюся казати, що Ізраїль хороший, а палестинці погані. Там, можливо, і обоє рябоє.
Але Ізраїль все-таки належить до західної цивілізації, нинішній Ізраїль. І коли, наприклад, Ізраїль чи Сполучені Штати завдають ракетних ударів, наприклад, під час війни в Сирії, Сполучені Штати завдавали ракетні удари. Вони спеціально зменшували вміст вибухівки в ракетах для того, щоб менше людей постраждало навколишніх. Це високоточні ракети, але може хтось постраждати цивільних. Вони зменшували вміст вибухівки. Коли в Іраку чи в Афганістану страждали цивільні від американського вогню, то це завжди розслідувалося і винні дуже часто каралися. Це не віталося. Часто важко навіть було воювати солдатам, що ти не туди вистрілиш, і потім тебе роками буде переслідувати військова прокуратура, органи військового правопорядку. Вони завжди борються проти того, щоб страждали цивільні вороги. Ізраїль часто знищував раніше, особливо ракетами повітря-земля, якихось своїх ворогів із Хамасу чи із ісламського джихаду. Це високоточна зброя, їде автівка з клієнтом, і от ракета має потрапити. Вони розраховували так, щоб ракета потрапила в заднє вікно автомобіля, і там було так мало вибухівки, щоб постраждала тільки та людина, яка сидить на задньому сидінні, щоб водій, який може раптом виявитися невинною людиною, не сильно постраждав. Це підхід цивілізованих країн. Але Московія не така. Вона не цивілізована країна. Вона діє, це країна-терорист. Коли ми кажемо, спонсор тероризму, країна-терорист і все таке інше. Так от це не метафора. Це насправді так і є. Вони насправді так діють. Це насправді такий підхід. Насправді хочуть нас знищити, і навіть маючи збройні сили, маючи величезну регулярну армію, маючи так багато військової техніки, вони все одно застосовують терористичну тактику і терористичну стратегію. Я, як і всі ви, із романтичних міркувань цікавився діяльністю підрозділу «Кідон». Це підрозділ Моссаду бойовий. Верніше, це підрозділ, який належить до відділу точкових ліквідацій «Кісарія» при Моссаді. І такий епізод мені запам'ятався. 1973 рік, Рим. Вони полюють за двома палестинськими терористами, і оперативники Кідону підкладають вибухівку на автостоянці під автівку одного з терористів, коли він вийшов з цієї автівки на кілька хвилин. Вони не підривають цю автівку, коли він сідає в неї, тому що бояться, що можуть постраждати цивільні. Автівка від'їжджає, за ними їде автівка і в ній, в тій автівці ізраїльській, яка їде за цим мерседесом, де два палестинських терориста, сидить очільник відділу Кесарія і ще один оперативник Моссаду. Вони виїжджають на Майдан Барберіні, і оперативник Моссаду вже хоче натиснути кнопку, щоб здійснити підрив машини з терористами. Тут його голова Кесарії хапає за руку і каже: «Не смій», тому що якраз вони проїжджають повз фонтан Трітона роботи Берніні. Це велика культурна цінність. Він каже, може постраждати оця от велика культурна цінність. І вони приїжджають далі, їдуть за машиною, і поки вони її переслідують, то він розповідає оперативнику про велику цінність роботи Берніні. В Римі, до речі, не забудьте, що... До речі, ви знаєте, що я ніколи не нагадую про необхідність підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок і залишити коментар. І всі так і роблять, не підписуються.
не натискають на дзвіночки, тобто всі ті люди, які не цікавляться роботою в Берніні. А от ті, хто цікавляться роботою в Берніні, вчиняють по-іншому. І ми про Берніні будемо багато говорити. Коли я буваю в Римі, то я завжди згадую, що Господь Бог створив світ, а все інше створив в Берніні. І ці речі потрібно знати. Душа України – барокко. Барокко потрібно цікавитися. Душа України – барокко, а душа – барокко – Берніні. Він таки натиснув на цю кнопку, вони підірвали оцих от терористів. І ще один випадок, який відбувся за тиждень до цього. Так само хлопці із групи «Кідон» полювали за функціонером середнього рівня Народного фронту визволення Палестини. Вони очікували, поки він розважався з проституткою в номері готеля. Вони могли б його вбити перед цим, але вони почекали, поки він закінчить цю свою справу, тому що оперативники Кідону вважали, що, як у приреченого на смерть має бути останнє бажання, так потрібно залишити останнє задоволення цьому терористу, якого вони хочуть вбити. Це кумедні випадки, але вони говорять про різницю в підходах. Про різницю в підходах цивілізованих людей до своїх ворогів і нецивілізованих потвор до нас. Вони не цивілізовані. Помста обов'язково буде, і от помста буде саме в тому дусі, яку це здійснюють Сполучені Штати і Ізраїль, коли вони вишуковують і карають своїх ворогів. Часто вони дістають їх не одразу, не можуть дістати, не можуть розшукати. Але і через 20, і через 25 років, а декого через 50 років вони знаходять цих людей. І у цих людей під днищем автомобіля опутняється бомба, або вони п'ють каву з отрутою, або іще якимсь чином, але до всіх приходить кара. От до всіх. В Московії. Тих, хто планував, тих, хто віддавав наказ на запуск ракети по Вінниці, тих, хто здійснював цей запах, ті, хто виготовляв цю ракету, до начальника генерального штабу, до командирів всіх рівнів, до обслуги Путіна, до всіх. До них прийдуть оперативники СБУ, військової розвідки України чи сил спецоперацій. Якщо не доберуться вони, то доберуться добрі хлопці і дівчата з Української войовничої церкви. І це обов'язково станеться. Тому що ми не пробачимо цих дитячих трупіків і їхніх матерів з відірваними ногами і руками, які розкидані зараз по центру Вінниці. Втім, це ми знаємо, що ми ніколи не забудемо. Наші союзники цього не знають. Ви гадаєте, що вбивство дітей і жінок в Вінниці серйозно загрожує Путіну в очах наших західних союзників? Ні. Він зовсім не втрачає можливості і перспектив отримати Нобелівську премію миру. Зараз в Стамбулі ведуться перемовини про експорт українського зерна. Закінчаться вони чимось добрим чи не закінчаться. Буде експорт українського зерна з наших портів чи не буде. Але ці перемовини є тренуванням або передмовою до тих переговорів, які будуть вестися, можливо, в Ірані або десь поруч. І багато хто уже налаштувався на переговори з ЕРФ-ю. В принципі, налаштовують уже потрошку і ЕРФ-ю. Як ви знаєте, Байден зараз на Близькому Сході, він вирішує ряд завдань, в тому числі з саудитами. Є наміри опустити ціну на нафту до $70 за барель. При ціні $110 за барель московицька економіка в рецесії, вона збиткова, незважаючи на те, що все ще продовжує отримувати надприбутки з торгівлі енергоносіями. Коли ціна впаде до $70 за барель нафти, то виникнуть справді великі проблеми. Це може бути скоро. І вони захочуть переговорів.
вони захочуть якось застабілізувати ситуацію, до чогось дійти, на щось вийти, на якийсь результат. І тут наші західні союзники мають можливість, як їм здається, впливати на готовність Ерефії до переговорів пониженням цін на нафту і на нас, на нашу готовність до переговорів дозуванням постачання зброї. Ми від них зараз тотально залежимо. Можемо сказати, та ні, ми не хочемо ніяких переговорів, ми будемо воювати до перемоги. Просто припинять давати зброю і все, і сідаєте за стіл і про щось там домовляєтеся. На жаль, такий варіант можливий. Це не остаточно, може піде по-іншому. Може бути якось не так, але дуже багато хто на Заході на це розраховує, і в Ерефії багато хто на це розраховує. Щоб ви знали, до речі, Москва співпрацює з Вашингтоном щодо деяких іранських ядерних програм. Вашингтон занепокоєний тим, що Іран може отримати ядерну зброю. По Бушерському контракту там будувала атомну електростанцію Москва. І стосовно деяких технологічних речей, в зв'язку з занепокоєністю Вашингтона, там певна співпраця іде щодо Ірану. Коротше, це складна доволі політика, яка може закінчитися і неприємними для нас речами. Застабілізується, наприклад, фронт. Ми вийдемо на яке-небудь перемир'я вимушене. Це, з одного боку, не зніме всіх санкцій з РФ, з другого боку, дасть їй передишку. Нам будуть казати, що це передишка для нас і все таке інше. І потім Ясір Арафат – це патентований терорист. На його руках кров тисяч єврейських жінок і дітей. Єврейських, не українських. Це ж на українців всім наплівати за великим рахунком, а на євреїв. В 60-х, 70-х роках, 80-х роках 20-го століття далеко не всім було наплювати. Всі ці розмови про Холокост, про те, що євреї найбільш постраждалі і все таке інше. Тобто дуже багатьом не наплювати було на євреїв. Ясір Арафат отримав Нобелівську премію миру щойно, як вони вийшли на домовленості і на підписання перемир'я, і потім на утворення палестинської автономії. Путін, щойно він почне якісь кроки до перемир'я, от побачите, Нобелівська премія йому світить. Так, на жаль, влаштований світ. До 1990 року атомну зброю хотів отримати Ірак. Ірак – це диктатура, диктатура неприємна, диктатура терористична, був уже тоді. Хто допомагав Іраку тоді побудувати необхідні потужності і здійснити атомний проєкт? Франція. І вони були дуже близькі до цього. Цьому перешкодив Ізраїль. В 90-му році Саддам Хусейн захоплює Кувейт, вторгається в Кувейт, як Путін, в Україну. Після цього його вибивають з Кувейту. Але американці і їх союзники не йдуть на те, щоб знищити Саддама Хусейна. Йому дозволяють правити далі. От він править далі в цьому Іраку, здійснює злочини, вбиває дуже багатьох людей, але всі це терплять. От всі це терплять. І тільки після атаки на Всесвітній торгівельний центр Саддам Хусейн попадає під руку і вже знищують цей режим. Знищують трохи неоковирно. В Іракові стається зовсім не те, що хотілося би, і все таке інше. Але з міжнародними терористами, з потворами, з людоїдами, отак от. Ви думаєте, що весь світ хоче покарати Путіна? То подивіться, як світ носився з Саддамом Хусейном. Подивіться, як світ ледь в дупу не цілував Ясіра Арафата. Ясір Арафат – це, це еталон терориста. Як все це відбувалося? Те саме вони будуть робити. Вони будуть ще цілувати дупу Путіна. Вони ще будуть змушувати нас до переговорів. І тому все, що ми можемо взяти, треба відбрати от прямо зараз, браті і сестри.
І не забувати, як би вони не гвалтували світове співтовариство Ізраїль, а більшу частину історії існування новітнього Ізраїля, світове співтовариство, в принципі, було проти нього. Більше співчували нещасному палестинському народу і арабським союзникам нещасного палестинського народу, тому що з ними можна було більше заробити, з цими союзниками арабами. І тим не менше, Ізраїль якось продовжував помсту, Ізраїль продовжував своє існування, Ізраїль продовжував бути міцною державою, незважаючи на те, що часто він навіть поступався територіями, все-таки перспективи певні у нього з'являються і по сьогоднішній день. До 2000 року, від початку заснування нової ізраїльської держави, до 2000 року Ізраїль здійснив, вважається, от підраховано близько 600 індивідуальних ліквідацій своїх ворогів. Це арабських терористів, це інженерів, які працювали над ядерними програмами Іраку і Ірану, німецьких ракетників, які працювали над ракетною програмою Єгипту і там багатьох інших. 600. Після 2000 року вже не та держава, вже, скажімо, лівізна оця вся, уже поступки, це вже палестинська автономія, це вже ізраїльський уряд розводить соплями по столу, ізраїльські націоналісти страшенно гнівуються і незадоволені ізраїльським урядом. Вони виводять ізраїльське поселення з перед тим окупованих територій, поступаються територіями в обмін на мир. Так от, з 2000 по 2016 рік цей от слабкий, немічний, новий уже лівуватий Ізраїль здійснив 900 індивідуальних ліквідацій своїх ворогів. Я не знаю, скільки після 2016-го, підозрюю, що десь приблизно стільки ж. Треба вчитися. От є люди, у яких ми маємо вчитися. І ми не можемо вчитися у варварів і безумців. Ми повинні вчитися у народів цивілізованих. Ми повинні вчитися зараз у двох країн – Сполучених Штатів і Ізраїля. Тому що обидві ці країни дуже добре справляються з ракетами повітря-земля. І тому що обидві ці країни ніколи нікому нічого не пробачають. От за це ми з вами будемо молитися в неділю на Хрещатику 25 о 10-й годині під час літургії. Буде братська літургія, ми помолимося за тих, хто в бою, за тих українців, які гинуть все ще за їхні світлі душі, за тих наших братів і сестер, які в полоні, за тих, хто за поранених, які в лікарнях. Я виголошу натхненну проповідь. І давайте будемо збиратися і будемо разом в цих речах. Пам'ятайте, інтернет – це те, що роз'єднує. А об'єднуємося ми тільки в живій церкві. Ну і знову нагадую, що потрібно цікавитися виданнями «Залізного тато». Це дружнє для нас видавництво. Дмитро Савченко, власник цього видавництва, зараз перебуває на фронті, на Донеччині. І навіть з фронту якось по телефону примудряється ще керувати справами свого видавництва, хоча, скажімо, він в важких боях весь час перебуває. Обов'язково зайдіть на сайт, це видавництво контрсистемної літератури, там є що почитати, там є що вибрати. І пам'ятаємо, що війна – це не є привід припинити національний культурний процес, навпаки. Війна дає нові можливості для вибухоподібного розвитку української культури. Видавництво «Залізний тато». Амінь.